Він мріє стати конструктором і будувати ракети, що нищитимуть ворога, а поки окупанти завдають підступні удари. 11-річний Микита постраждав від російського теракту по Покровську, що на Донеччині ввечері 7 серпня. До Дніпровської лікарні хлопчика привезли у важкому стані. Нині він ще у реанімації, але його життю вже нічого не загрожує. У той страшний вечір, за хвилини до російського теракту, вони з батьком накривали на стіл. Нічого не віщувало біди, розповідає Микита. Ми з папою пішли ужинати. Все було добре. Папа починав брати тарілки, я підійшов до вікна, підійшов до вікна. Секунду, я вже під завалами лежу. Мене придавило камнем огромним. Я кричал, еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли, вытащили. В той час мама хлопчика була на роботі. Через декілька хвилин після трагедії їй подзвонила подруга. Пролунали страшні слова. Твоєї квартири більше немає. Її тільки що зруйнувала російська ракета. Де твій чоловік та син – невідомо. Те чувства, которые я испытала, невозможно просто описать. Я побежала домой. В момент, когда я бежала, она меня снова набрала, говорит, успокойся, Никиту вытащили, Никита идет своими ногами. Все хорошо, с Никитой все хорошо. Где муж, за мужем мы не знаем ничего. Ну, я прибежала во двор, Никиту уже увезли в больницу, я следом поехала, и когда мы уже приехали, был второй прилет, и оказалось, что как раз спасали моего мужа, и этот второй прилет, который повредил ДСНСников, повредил спасательні отряди, і муж мій залишився лежати під завалами. Чоловіка все ж врятували. Наразі його лікують у Покровській лікарні. Внаслідок обстрілу отримав серйозні травми. Зокрема, перелом зап'ястка, осколкові поранення, гематоми та опіки шкіри. Зі схожими травмами у Дніпро доставили і Микиту. У дитини була важка комбінована травма. Комбінована – то, коли декілька фізичних факторів впливають. З одного боку – це стиснення дитину придавило плитами, і з іншого боку – це опіки. У нього опіки грудної клітини, опіки живота, також є скелетна травма, перелом кісток і є компресійна травма обличчя і забій ока. Наразі за добу, що ми з нею працюємо, стан її вдалося стабілізувати. Наразі загроза життю повністю ліквідована, проте здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Ксенія Семененко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».